Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Передноворічні синоптикети вже на своєму почесному місці, а це означає, що на 9 каналі час прогнозу погоди на 30 грудня. Хочете – вірте, а хочете – перевірте, але в передостанній день року в Дніпрі буде сонячно і тепло. Відносно сонячно і відносно тепло. Якщо порівняти з 1939 роком, то просто спекотно, бо тоді на градуснику було мінус 26 градусів. А якщо з 1906-го, то нічого особливого. Того року на вулиці були 10 градусів тепла. Отже, 30 грудня у Дніпрі буде від 2 до 8 градусів тепла. В першій половині дня переважно сонячно і без опадів. Атмосферний тиск коливається на межі високих і нормальних показників. Південний вітер дозволить собі швидкість до 10 метрів в секунду. Опадів на погодній мапі не бачу до кінця тижня. Нікополь і Марганець повертають собі статус південних королів. Кінець грудня більше схоже на початок квітня. Яскраво сонячно, без опадів, температура повітря від 4 до 10 градусів вище нуля. Атмосферний тиск і вологість вище норми. Якщо у ваших краях зацвіте мигдаль і солові защебечуть, не дивуйтесь, цього року можливо все. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. На вашому небі 30 грудня пануватиме сонце. Хмари віддадуть йому першість майже на цілий світловий день. А він, як ви знаєте, потроху почав додаватися. Температура повітря 3-8 градусів тепла. Атмосферний тиск зависокий. Вологість 85%. Жовті води і Кривий Ріг. Ваша температура на середу 7-11 вище нуля. Але день переважно хмарний. Сонце вашого краю накопичує сили, щоб ударну дозу вітаміну Д видати вам 31 числа. Тиск атмосфери маєте нормальний, на відміну від усіх сусідів. Опадів не буде, а південний вітер дмухає із силою до 10 метрів за секунду. Насамкінець, порада від астрологів. 30 грудня вони рекомендують зайнятися домашніми стравами, створювати затишок і піклуватися про близьких. Цього дня буде остання цього року повня, а це обіцяє емоційну нестабільність і чутливість. Тож, будьте чуйні одне до одного, любіть і пробачайте. З вами був майже святковий синоптикет. До побачення на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!